Не дождетесь. СБУ попереджає про черговий фейк від рашистів. Нібито українське керівництво та уряд здали країну. Мета цього вкиду – дезорієнтувати населення, посіяти паніку, зневірити громадян і схилити до цього наші війська. Можуть навіть поширювати начебто підписані документи, а також змонтовані фейкові відеоролики. Проте навіть у випадку зникнення зв'язку та можливості перевірити інформацію на достовірність, будьте певні. Капітуляція та здача інтересів України неможливі. Керівництво держави разом з народом протидіє російським військам і робить усе можливе для звільнення українських територій від окупантів. Попередьте усіх, кого зможете.